Другий день триває підземна акція протесту на шахті «Гірська» у Луганській області. Через заборгованість її можуть від'єднати від електрики. Наш кореспондент Руслан Смещук сьогодні спустився до гірників та поспілкувався з ними. На шахті нас зустрічає її директор. Останні дві доби після того, як шахту частково від'єднали від електрики, він то під землею, то на поверхні. Разом із колективом намагається завадити закриттю «Гірської». Ситуація, скоріше всього, не то, що заморожена, а не видно навіть білих п'ятер. Ніхто не обіцяє, ніхто нічого не гарантує, ніхто не звертає увагу. Це от приїхали ви, телевидення, і повна тишина. Профсоюзи ведуть діалоги з председателями інших шахт, ведуть діалоги з депутатами. Ну, поки все безрезультатно. Одні обіцяння. Разом з ним прямуємо до протестуючих. Зараз ми спускаємося на глибину десь близько 700 метрів. От саме там протестувальники знаходяться вже другу добу. І ми поспілкуємося з ними, дізнаємося, в якому вони стані. Шахтарі, які оголосили безстрокову акцію під землею, намагаються не дати повністю зупинити шахту. Бо якщо вимкнуться системи вентиляції та водовідведення, підприємство зупиниться. Ну от тут на глибині 700 метрів, от уже другу добу знаходяться протестувальники. У таких умовах мало світла, але все ж таки от тут немає місць для сну, там немає якоїсь кухні, і люди от просто... Ось так от уже другу добу сидять. Якщо люди покинуть шахту, то послідує відключення і почнеться затоплення шахти. І його загазування. Щоб якось відстоювати свою шахту, ми розуміли, що нам потрібно бути в шахті. Пусть, якщо вже прийдеться, як би сказати, страдати, то пускай вже топлять, так би сказати, з нами. Але ми будемо стояти за наше підприємство, градообразуюче, яке знаходиться на лінії розграничення і кормить 20 тисяч людей в нашому посілочку. Зараз у темряві керівники ділянок та представники профспілок. 12 чоловік зараз знаходиться під землею і готові знаходитися до тих пор, поки не буде, як я вже сказав, повних гарантій того, що наше підприємство буде працювати в повному об'ємі. Шахта Горська у нас одна. Якщо не буде шахти Горська у нас, то погибне повністю город. Кажуть, стоятимуть тут до кінця, адже на кону життя містечка та родин. Я як молодий отець, у мене недавно народився син, і я строю будущее в цьому місті, не в якомусь іншому, на цьому підприємстві. На котором я вже дав 8 лет этому предприятию. До цієї ситуації долучився апарат уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Дуже занепокоєні ситуацією. Я вважаю, що не можна так робити, ось, знаєте, телефонувати на підприємство та казати, там, за 6 годин виведити всіх людей з шахт. Ми тримаємо ситуацію на контролі. Утім, подібна катастрофічна ситуація склалася не тільки на шахті Гірська. На межі закриття ще кілька вугільних об'єднань. Вчора підняли всіх, кого наш на роботі. Президента нет, прем'єр-міністра нет. Нашли міністра, который там заверил нас, что все будет нормально, потому что что вообще произошло, надо понимать. Четырем руководителям угольных объединений не подписали договора о поставке электроэнергии под предлогом, что у них есть старые долги. И в итоге получили все шахты предупреждение об отключении даже насосов по откачке воды. Если, не дай бог, какая-то шахта будет затоплена из-за этого паралича власти, то после 21 июля будут отвечать в уголовном плане те, кто это допустил. Поэтому мы сейчас занимаемся этим. Мы подняли всех, кто должен в этом принимать участие, и будем следить, чтобы ситуация не вышла из-под контроля. Руслан Смещук, Сергій Мясоєдов та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер».